Всім привіт-привіт! Дуже-дуже раді вас бачити. Так, я бачу всі гарний настрій, а з Катерини Мудрої, певно, новий зуб. Так, так? Чи нова пломба? Ні? Але настрій гарний. Ну що ж, якщо гарний настрій, ви готові до мозгового штурму? Тому що завжди, коли у нас суперлогіка, я все думаю, що ж нам пані Олена такого цікавого, крутезного придумувала? І всі намагання пані Олени зводяться до того, що ви настільки у нас кмітливі, швидкі і розумні, що я бачу, що ви з усім справляєтеся. І це дуже-дуже радує нас, пані Оленою. Ну що ж, не будемо гаяти, починаємо наш квест «Суперлогіка». Всім доброго дня. Я всіх рада вітати. Я всіх вас бачу. Я теж вам передаю великий привіт з цієї сторони екрану. Я вже так звикла бачити ваші усміхнені обличчя, що, мабуть, я вже скучила за тиждень, ну, за вами. За вашими поясненнями цікавими і логічними, за вашими версіями, як розв'язати ту чи іншу задачу. Ну, от тому, я думаю, що сьогодні ми з вами знову поринемо в наше заняття суперлогіка, і ви здивуєте мене, як завжди, своїми швидкими рішеннями, хто перший буде відповідати. Я вмикаю демонстрацію екрану і з вами будемо розпочинати. Мабуть, сьогодні займатися. Що сьогодні вам треба мати біля себе? Ну, по-перше, як завжди, це аркуш паперу або зошит, де ви щось занотовуєте, так? А краще, якщо у вас він був окремий, там, да, завжди, і кольорові олівці або ручки, так, біля себе положіть, і ви зрозумієте, навіщо вони потрібні. Тому що ми сьогодні будемо з вами поєднувати і малювання, і логіку, і ваші думки, вони будуть виливатися, і доводити ви будете мені за допомогою картинок ваших. Те, що я буду вас запитувати. Ось так ось закрутили. І так, як ви у мене вже настільки розумнички, що сьогодні ви побачите, що я трішечки змінила формат нашого тренування до розв'язування задач. Те, яке я собі планую кожного разу, якийсь вид задач, завдань, які ми розв'язуємо, то окремий вид. От сьогодні трішечки змінила. Тому ми нашу швидкість, уважність та кмітливість потренуємо уже трішечки по-іншому. Спробуємо це зробити. І так, розумнички, я думаю, що треба нам розпочинати. І так, ми сьогодні з вами не просто проговоримо про швидкість когось або чогось. Ми сьогодні з вами порозв'язуємо задачі, пов'язані зі швидкістю. І для того, щоб ми з вами могли обговорювати швидкість і ринки, і час, і так далі, я прошу вас зараз прочитати цю задачку, і як тільки у вас з'явиться якісь думки, починати ділитися зі мною. Ми будемо з вами обговорювати і доводити або спростовувати ваші твердження. І так, даю вам хвилинку для того, щоб ви прочитали. Про що ж там іде мова? Про швидкість. Отак я вас сьогодні, Соломійка одразу підняла ручку. Так, побачила. Так, два учасника вже у нас підняли ручку, хтось. Не бійтеся говорити свою версію. Навіть якщо вона невірна. Невірне ваші думки, можна, скажімо так, якщо ми будемо це обговорювати, ви зможете дати правильну відповідь. Тому не бійтеся висловлювати свої думки. Так, вже чотири учасника підняли ручки. Мені допоможуть, і я прошу, хто в нас перший або ж... хто зможе відповісти на таке питання. Перша, звичайно, була Соломія. Соломія, будь ласка. А, то я одразу, Соломійка, я попрошу, так як я не озвучувала цю задачу, то можеш її прочитати ще раз для всіх, щоб ми з вами почули, не тільки побачили, а ще й почули цю задачу. Угу. Тож дня Іринка приїжджає велосипедом певний відтин зі сталою швидкістю. Одного дня вона подивилася на свій годинник на початку та кінці шляху і побачила такі показники годинника. Перший годинник показує час 30, другий – 3.30,
між цими двома між цими показниками різниця в 2 години. 2 години – це 120 хвилин. Тут розділено на 3 відрізки. Відповідно, 120 ділимо на 3 – це буде 40 хвилин. І, значить, один відрізок – це в нас 40 хвилин. Тоді ми додаємо до час 30 – 40 хвилин, і це буде 2 години – 10 хвилин. Отже, твоя версія – 2 години, 10 хвилин, тобто 14-10. Ну, пояснення більш ніж логічне, зрозуміле, але, можливо, хто з ним погодиться, а може спростує, тому що після Соломійки було ще піднято декілька рук, які готові були теж озвучити свою версію. Якщо ви погоджуєтесь з Соломією, то теж озвучте. Це ті, хто піднімали ручку. Якщо у вас своя версія, теж проаргументуйте її, а в кінці нашого обговорення ми скажемо, ну, разом вирішимо, так чи це ні. І так, хто готовий ще поспілкуватися? Так, у нас ручка в Діани піднята. Будь ласка, Діаночка. Ну, мені кажеться, що Соломія сказала правильно. Ну, вона правильно вирішила. Так, ти погоджуєшся із Соломійкою. Так, добре. Давайте ще хтось у нас. Ліна, я бачу, ручку до сих пір тримає, так? Якщо дуже уважно придивитися на перший годинник, то там можна сказати, то, що там Соломійка правильно відповідати, що там 2 години 30 хвилин. Але якщо прям придіратися, то там не прям ровно 2 години 30 хвилин. Там... Оце я зрозуміла, туди-сюди, так? Угу. Якщо дивитися на останній годинник, то там не рівно, там менше 3 годин. Угу. Тобто можна... Якщо вже придирати, то там трішки буде більше часу. Там, Я зрозуміла. Тобто, якщо орієнтуватися на ці рисунки, то в них є технічні похибки під час, або я розтягнула так рисунок, або ж це так було зображення. Тобто, в зображенні є такі малесенькі похибки, да, на які, ну, або звертаємо, або не звертаємо увагу. Там да? Декілька хвилин, секунд. Так, так. Ну, це не вже так... Тобто ми погоджуємося із глобальним такою відповіддю. Ми погоджуємо Соломією, але звертаємо увагу на те, що в деяких рисунках можуть бути такі похибки, да, як ми називаємо математики, фізики, такі похибки, на які ми не звертаємо, не будемо звертати увагу при таких розрахунках. Дякую за те, що ти увагу вже потренувала нам. Так, але в нас ще хтось тяне ручку. Підписаний Олена, але хто це в нас? Я Славик, і на першому малюнку, на першому годиннику, там, там в 1 година 30 хвилин. Так, я звернула на це увагу. 13:30, так як і говорила Соломійка, нам Ліна хотіла сказати, що там хвилинна стрілочка трішечки більше намальовано так, ніби трошки більше, ніж 30 хвилин. Так, у кого ще є версії? Всі погоджуються з Соломійкою. У кого ще, можливо, якісь версії є? Поки немає більше. Немає, тому всі погоджуються з Соломією. Знаєте, мені немає чого додати зі своєї сторони до логіки і пояснення логічного, те, що дала Соломійка, і всі, що додали до неї, да, так, або погодились, або звернули увагу на деякі неточності, або рисунку саме. Справді, у нас 14:30, тут є варіанти, знову ж таки, на рисунках я можу прибрати, які я хотіла, щоб ви самі порахували, а не вибирали просто так. Дійсно, в 14:10 наступний годинник буде показувати, тому що тут 3 рівних поділки у нас, і тому для того, щоб знайти, чому дорівнює одна поділка, треба поділити 120 на 3. Молодчинки, треба задачу ще складнішу що, придумувати для того, щоб треба, тому що ви дуже гарно мислите. Отже, давайте порахували швидкість, ми вже з вами потренували. Давайте потренуємо кмітливість. А для цього прочитайте, даю півхвилинки, щоб прочитали.
І далі ми з вами починаємо працювати. Так. Влад підняв руку, і я одразу не буду чекати там, поки всі прочитають. Влад хоче відповісти. Влад, як ти гадаєш? Якщо взяти тих два квадрата і скласти, намалювати їх один на один, так щоб кути їхні в нижнього квадрата, тобто один намалювати один квадрат, один так протилежно, горизонтально їх намалювати, то там буде у нас три квадрата. Три частинки. Один, так, то у нас там буде один перший квадрат, другий квадрат, і там посерединці, там зараз якраз ми бачимо овал, там де червоний і жовтий круг, то я гадаю, що там має бути три квадрата. Ну, мені вийшло три квадрата. Добре, дякую одразу, і це відповідь приймається. А тепер, от для чого вам треба були олівці? Я прошу вас, візьміть ручки свої чи різнокольорові олівці. Якщо у вас їх немає, то просто візьміть ручку і олівець. І я прошу вас зараз, намалюйте два квадрата. Вони повинні перетнутися якимсь чином. І подивіться, скільки у вас може бути декілька варіантів. І подивіться, скільки може утворитися частинок. Якщо у вас утворилися частинки, розфарбуйте різним кольором для того, щоб показувати, коли показати в екран, що ми могли одразу зорієнтуватися, скільки у вас різних частинок. Так. Соломійка, в тебе є можливість намалювати, чи є тільки можливість сказати? Я намалювала. У мене вийшло 10 частин. Ось видно? Не видно. Ні, не видно. Ось. Не видно. Я не бачу. Так. Я побачила. Так, а тепер, Соломійка, в мене до тебе прохання. Дивися, я побачила все. І дивіться ще раз, ви круги не малюєте. Ви тільки квадрати зображуєте. І зображуєте, намагайтесь їх, щоб вони перетнули один одного так, щоб утворилась максимальна кількість частинок. Соломійка, до тебе теж прохання. Ще раз перемалюй. І якщо є в тебе можливість розфарбувати, розфарбуй. Немає можливості, просто зобраз більше, щоб ми бачили ці частинки. Я даю вам на це 2 хвилинки. Дивіться, зараз 15:14, я 2 хвилинки даю для того, щоб не показуйте зараз мені. Ви чуєте мене? Щоб всі одночасно показали. Ще раз, 2 квадрати, ви чуєте мене? Так вони повинні перетнутися якимсь чином, щоб утворилося якомога більше частинок. Дивіться, тут максимальне число 9, мінімальне 3. Отже, у вас повинно вийти або мінімум 3, максимум 9 може вийти. Може, в когось там 12, то будемо дивитися, чи правильно, чи неправильно. Уже 5 учасників підняли ручки. Якщо є можливість цих учасників, є біля вас різнокольорові олівці, розфарбуйте ці частинки, щоб краще було видно на екрані різними кольорами, щоб ми орієнтувалися швидше. І мені легше було їх порахувати. Угу. Так. Добре, залишилась хвилинка на моїх годинниках. Як тільки вона закінчиться, одразу будемо по черзі показувати і говорити, яка кількість вийшла у вас. Бачу. Багатьох вимкнуті камери. Так, але багато у нас активних, і я дуже рада, що так у нас є. Так, Ліна, бачу, Соломійку, бачу, Славік, бачу, Влад, бачу, Діанку, Таю, так, бачу, там зображено, ух ти, я бачу, так.
Вже почали нетерплячка. Все. І так у нас з вами час вийшов. А тепер я прошу, давайте поважати один одного і по черзі. От як ви в мене зараз на екрані, так ви покажете свої рисунки, і ми порахуємо частинки. Я не скажу жодному, чи правильно, чи неправильно ви зробили, тому що максимальна кількість, ну скільки може бути, вона циферка буде одна. І хтось або всі це зроблять, або хто зробить, тобто відповідь однозначна буде. Якщо у вас не вийде таке, то ми будемо думати, як це зробити. І так. У мене по черзі, як ідуть, тут як ви йдете, так ми починаємо. Отже, Ліна, покажи, будь ласка, свій рисунок. Так. Ага, тепер скажи, скільки частинок в тебе вийшло? У мене вийшло 6 частинок. Але в тебе на рисунку там не 6 частинок. Давай ще раз показуй рисунок нам всім. Показуй, який? Перша частинка, друга частина, третя частина, четверта частина, п'ята. Але це прямокут, я бачу, але це прямокутний паралелепіпед, і він складається не зовсім мене, з... мене не вийшло, це я хотіла намалювати квадрат, але в мене не вийшло. Я мала не на увазі квадрат. Так, добре, добре, давайте, я почула. Так, Славік, будь ласка, показуй. 6, я почула. Угу. Так, скільки в тебе вийшло, Славік? 9. 9. Так, побачили, Славік, молодчинка. Так, Влад. Так, раз, два, три. Я побачила, молодчинка, Діана. У мене є пару варіантів. Можна намалювати так, можна так. Намалювати так і отак. Ага, побачила. Але, так. Але в кожному варіанті в мене тільки по три. Просто є багато варіантів, як на мене. Порядок варіантів, але відповідь три. Три, все, все, зрозуміла. Діана. Я Даша, просто я на мамінам телефоні. Добре, Даша. От моє, от я. Бачу, раз, два, три, чотири. Чотири частинки в тебе вийшло з того картинки, яку я бачу. Так, Софійка. Я зробила два варіанти. Так. Раз, два, три, і тут. А як там шість вийшло? От у вас виходить шість, але я нараховую раз. Дивіться, два квадрати тільки мені треба порахувати. Я нараховую тільки три частинки, Софійка, в першому варіанті. Тільки три частинки, бо другий бачу, в другому не нараховую один квадрат, другий раз, два. Три. Ага, зрозуміла, що ти маєш на увазі частинки. Все, зрозуміла. От другий варіант погоджуюсь. Перший бачу три частинки. Так, Соломійка. Ось що в мене вийшло, я зробила більше. Да, все, от тепер я побачила. В тебе просто там були і круги, і все. Скажи цифру, яка відповідає кількості. 9. 9. Ліра. Ось, що в мене вийшло. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Побачила. Те, що я порахувала, те, що мені видно. Марго. Так, ух ти, ух ти. Це треба крутитися. Я не бачу другий квадрат, але бачу тебе там. Так. А скільки частинок в тебе в другій картинці? 9. Але там, щоб отримати в такому форматі, як ти зобразила 9, то треба декілька квадратів зображувати, а нам можна було тільки 2 квадрати зобразити, не більше. Так, Дмитро, ти готовий показувати нам? 6, не бачу. Не готовий. Не готовий. Так, кого я ще не запитала, а ви готові показати? Так, всіх запитали, ті, хто хотів показати. Отже, однозначно. Пані Олена, в нас ще руки є у Мудрої Катерини. Катя, будь ласка. Будь ласка. Так. Там той, що розмальований. Розмальований, але ж мені треба побачити. Так, тут
Один, два, тут п'ять частинок. П'ять частинок вийшло в тебе, добре, п'ять частинок вийшло. Так, і ще хтось у нас, так? Да? Ще когось так, я не запиталася. Так, ще ручка піднята була хлопчика з ніком Лутмела. Так. Да. Привіт, Сова. Тебе як звати? Я Дунімося. У тебе ручка піднята. Нік Лутмела. Він не чує, добре. Так, ну що, я говорю відповідь. Найбільше, дивіться, в нас запитання було, да, вибрати, яку найбільшу кількість частин може отримати, намалювавши два квадрати. Якщо відповідати на це частину, як на це запитання, найбільшу кількість – це 9. Це так, як ви зображили, дехто із вас показав цю картинку. Це тоді, коли у вас квадрати йшли, да, да, от як Славік, як Соломійка я бачила, так, от такий рисунок, він відповідає найбільшій кількості. Ті рисунки, які вийшли у вас, вони теж мають місце бути, але вони не відповідають на це запитання. Просто якби було таке, скільки частинок може отриматися, якщо в нас будуть перетнуті ці два квадрата. Тоді да, від 3 і 5 може вийти, і 6 може вийти частинки. Да, я бачу, Даша. А так, може, максимальна кількість може вийти 9. Молодці. Я дуже рада, що ви спробували, у вас вийшло, ви попрацювали. Умнички. Ну що, тепер давайте потренуємо вашу увагу. Готові? І так, я даю вам хвилинку для того, щоб ви розшифрували те моє послання, повідомлення, яке я тут зашифрувала. Якщо ви побачите, що я десь щось сплутала, значить, перевіряла, здається, все правильно. Але спробуйте, да, виставити так літери, щоб у вас виходили ті слова, які я задумала. Так, накрутила. Отже, швидко ми з вами розкодуємо цю інформацію. Так, уже хтось піднімає ручку. Даша у нас піднімає ручку. Вже ще у нас піднімають ручку. Дві Даші. І Ліна вже підняла ручку. І Лєра, умничка. І Соломійка, і Марго. Нічого собі, швидкий Влад. Так, і Софійка. Ну, у нас вже всі дуже швидко це зробили. Я думаю, що є сенс запитати. Хто в нас перший піднімав ручку, давайте будемо звірятися, що там я написала. Так, перша ручка була в Даші, але виключений мікрофон. Камера, включи, будь ласка, камеру, щоб я могла включити мікрофончик. Так, Даш, слухаємо тебе. Там було написано комбінатор мій задачі. Ну, я так розшифрувала. Добре, я почула тебе. Давайте ще когось запитаємось. Ліна, будь ласка, ти була наступна. В мене вийшли комбінаційні задачі. Так, почула, добре. Давайте ще когось запитаємось. Даша, будь ласка. Комбінаторні задачі вийшло. Так, ну і давайте ще когось. Дивіться, вже в нас співпадіння є, да? Значить, це означає, що правильно розкодували. Так, давайте ще. Ліна, наступна, будь ласка. Комбінаторні задачі. Ну, Соломійка, я тебе запитаю, не вимикайте мікрофон, будь ласка. Комбінаторні задачі. А як ти гадаєш, а які це комбінаторні задачі? Можливо, ти вже такі розв'язувала? Я начебто щось розв'язувала, але я не пригадую щось таке. А давайте запитаємо Влада. Він підняв ручку, він розшифрував. Чи вийшло в тебе, Влад, комбінаторні задачі? Такі слова. Так. А як так. Ти гадаєш, що, ну, які це задачі комбінаторні? На комбінацію. Молодець. А, так, на комбінацію. Комбінацію чого? Можеш привести приклад? Як оце?
як те, що було у нас, правильно? Так. Так, то скільки варіантів може мати, ну, рішення задачі? Ну, це так, грубо ми сказали, правильно? Різні варіанти задачі. Від трьох, наприклад, до дев'яти ми мали варіанти. Молодець, Влад. Отже, ми сьогодні з вами, правильно ви розшифрували, я впевнена, що останні правильно. Ми сьогодні поговоримо про комбінаторні задачі. Ми вже розв'язували схожі задачі з вами, обговорювали завдання схожі, але не акцентували увагу на те, що це комбінаторика. Це така цікава наука, яка є частиною математики. Але ви побачите, що бачите, як нам було цікаво з вами зображувати різними кольорами і розв'язувати оці квадратики, скільки частинок. Тому вона може бути комбінаторика дуже цікавою. Отже, сьогодні ми з вами ще трішки потренуємося в різних комбінаціях, в різних варіантах відповідей до задачі. Готові? Для цього вам потрібно будуть знову різні кольорові олівці, ну, або шаркуш паперу, де ви будете зображувати одним кольором, да, або олівцем і ручкою, для того, щоб ми порівнювали з вами варіанти відповідей. Ну що? Поїхали. І так, сьогодні ми з вами знайомимося з дуже простими задачами на різні варіанти. Але я думаю, що надалі це буде трішки складніше. Прочитайте про себе умову задання, яку я вам записала. Так. Отже, дивіться, я вам завдання, дивіться, запитання такі, які будинки можна побудувати і скільки всього комбінацій. Я прошу вас зараз, я даю вам 2 хвилинки, намалюйте мені різні комбінації даної задачі, адже тут кольори червоний, синій, жовтий. А відповідь скільки? Я вже побачила, що вже в нас багато хто порахував на відповідь на 2 питання. Скільки? І ми з вами за допомогою малюнків звіримося. Якщо у вас немає біля себе різнокольорових олівців, можете просто використовувати, наприклад, циферка 1 – це червоний колір, циферка 2 – це синій колір, 3 – це, наприклад, жовтий колір. Таким чином позначити їх на рисунках, щоб можна було орієнтуватися. Тому засікаю 2 хвилинки і буду чекати від вас різних комбінацій вирішення цієї задачі. Угу. Уже хтось, 5 учасників підняли ручки, чи вже готові рисуночки, чи просто знаєте відповідь на питання, скільки всього комбінацій. Але 2 хвилинки, я до 2 хвилинок вас не питаю, а потім дивлюся ваші варіанти відповідей. Пані Олено, це просто вже є така певна стратегія. Спочатку рука, потім відповідь, щоб бути першим. Я зрозуміла. Всі хочуть відповісти, і це дуже класно. Отже, завдання, ще нагадую, складається із 2 відповідей. Перше – це рисунок до задачі, де ви показуєте, які у вас вийшли варіанти. А друга відповідь – скільки? Ви говорите цифру, яка відповідає, або число, яке відповідає відповіді до нашої задачі, тобто кількості тих рисунків, які ви зобразили. Взагалі, комбінаторні задачі, коли розв'язуєш різного типу, їх легше розв'язувати, коли зображувати, створювати таблиці взаємозв'язку, коли ти бачиш те, що, про що говориш. Але, звичайно, що простенькі, такі, як сьогодні ми розв'язували, можна було порахувати просто. Порахувавши кількість дахів і кількість фасадів. Але мені хочеться побачити, які у вас будинки вийшли різнокольорові. Так. Добігає моя 2 хвилинка. Якщо ви будете, да, готуйтеся, я кожного запитаюсь, що у вас там вийшло.
Так, тримають ручки. Ну, що зараз ще. Так, домальовують, я бачу, дозображують. Ті, кого я бачу, в кого вімкнуті камери. Так. Ну що, я думаю, що зараз буде 32 хвилинки, і я готова вас послухати. У кого в підняті ручки, я думаю, що всі вже готові відповісти і показати свої рисунки. Так? Угу. Так. Ну що, мені допоможуть? Так, звичайно. У нас перший був Тім, оскільки в нього проблеми з камерою, то ми дамо йому пояснити. Угу. А вже... О, Тім. Я зрозуміла, Тіма, мабуть, немає відповіді. Добре, тоді буде Славік. Я построїв... В мене варіантів цієї відповіді, оскільки домів я можу построїти, це... Цілих 6. Так, 6 варіантів тебе вийшла відповідь. А зображення в тебе є? Зображення так, є. Зараз я знайду свій екран. Зараз. Ти робив його на комп'ютері? Ні. Я просто... Щас. Ага, і ми бачимо варіантів. Перше, так, це у нас ось такі два домика. Угу. Інші, це два ось таких домика. Я зрозуміла з однаком. Далі йдуть ось такі домики. Угу. Далі йде ось такий, як замок. Так. Далі йде двохповерховий будинок. І ось такий... Як до селянський дом. Далі йде ось такий є двохповерховий домик з таким ще одним домком. Ось так. Це, і ось такий. Я хочу сказати, що твій рисунок, Славік, підтверджує, що українці це хазяйновіті люди. Нам дали от задачі дано фасад і тільки криша, правильно? Але ми ще й поверхи туди, в нас ще може підземний гараж може бути домалювати, правильно, різним кольором. Тобто, ну, наші дома – це прекрасні дома. Добре, допомагайте далі мені. Хто наступний? Так, наступний у нас Мела. Хлопчик там, давай знайомитися. Хлопчик, привіт. Як тебе звати? Віктор. Віктор, дуже приємно. Тебе піднята рука, ми слухаємо тебе. Я думаю, що тут максимально 6 варіантів. 6 варіантів. А скажи, будь ласка, чи є в тебе зображення, чи ні? Ні. Немає. Так, добре. Почула 6 варіантів. Вже, да, вже у нас другий учасник нашої з вами заняття говорить про 6 варіантів. Так, ну давайте ще. Я хочу почути ще і побачити, бо цікаві дома вже я бачу. Наступна у нас Соломійка. У мене є 6 основних варіантів, які складаються із одного фасаду і одної криші. Але там ще можна додумати безліч різних будинків із двома і трьома поверхами. Так, якщо б це було сказано, да, що там не губо, там сказано, але й обмежень немає. Я погоджуюся, що всі задачі, але ну, вона така більш математична, ця задача, тому там не повинні були додумати робити трьохетажні і чотирьохетажні дома з різними, ну, комбінувати ці кольори. Треба було це прописати, там повинно було бути. Добре, хто ще нам? Давайте, показуйте свої варіанти і чи підтверджуєте ви циферку 6? Ліна? В мене спершу було 200 варіантів, але коли я ще перечитала задачу, я зрозуміла те, що там не 200. І я більше? Потім подумала, ні, я спершу подумала, я думаю, що тут не 6 варіантів, я думаю, що тут навіть варіантів десь 20, тому що я комбінувала трикутники з трикутниками, чого? Кришу на кришу, правильно? Шапку на шапку, щоб тепліше було, правильно? А хто говорив, що можна так, що не можна так робити?
Ні, там, звичайно, такого не було. Той автор цієї задачі впевнений був, що ми не додумаємося кришу на кришу одягати. Це будинок модер. Це модер. Ну, це звичайно. Сучасний. У мене варіант 20. Я зрозуміла. У мене спершу було варіантів 200. Я думаю, що ми б всіх професорів загнали в глухий кут. Якби ми доводили, що в цій задачі є 20 варіантів, і ще й знайшли можливість їх намалювати і показати. Давайте ще, 20 в мене ще не було таких варіантів, але ж давайте. Подивимося ще послухаємо. Ласка, будь ласка. В мене вийшло 13 варіантів. Так? Так. Все ж таки двоповерхові появилися. Навіть трьох, поняла, трьох. Так, ну що, 13 так 13. Будемо добудовувати 13. Я зараз вас всіх бачу, потім повернусь до задачі, ще раз її перечитаю сама. Може, я щось не дочитала. Так, але почула. Ще, давайте показуйте ще ваші рисунки. Так. Катя, будь ласка. У мене вийшло 10 варіантів. Але я один варіант не стала малювати, бо трьохповерховий будинок. Я спочатку намалювала ось так, а потім потім я ще один намалювала тільки з іншою послідовністю, а ще можна з іншою послідовністю намалювати, але я не стала. Так, зрозуміла. Давайте ще когось послухаємо. Давайте ще Даша відповідь. Дашуль. У мене вийшло 8 варіантів. Да? Ой, зараз. Ось. Я зрозуміла. Так, побачила різнокольорові будиночки. Ну що ж, дякую дуже. Ще хтось хоче показати свої рисунки. Давайте ще швиденько покажемо всіх, хто ще не встиг. Так, будь ласка, Полінка, да, там тяне ручечку, я бачу. Так, Поліна, будь ласка. Я думаю, що тут є 4 варіанти. Ну, це вже ближче до істини, бо ж, так, 4. Дякую. Ти не малювала, ні? Так. Малювала? Так. Покажеш? Я зрозуміла, так. Добре. Чи хтось ще бажає показати свій рисунок, да, де у вас зображені фасади та криші, і сказати кількість? Так, кого ще ми не запитались? Допоможете мені? Так, будь ласка, Катерина Мудра. Так, у мене 6 будиночків. 6 будиночків, так, добре. 6 будинків, прекрасно, так. Так. Вже в нас Таїсія, будь ласка, ти показуй. В мене вийшло 6 варіантів. 6 варіантів, молодець, так, добре. Бачу, Марго, правильно. Будь ласка. У мене вийшло 13 варіантів. Тоже 13 варіантів. Ух ти! Прекрасно, побачила. Угу. Славик, фінята ручка. В мене є одне питання. Я побачив, що люди, діти, вони малюють один варіант, це одна хата, чи один варіант, це ось ці... Зараз я буду... Це все, що ти зміг построїти з цих трьох фасадів та двох... Я зараз буду коментувати всі відповіді. Твоє доречне питання, я зараз дам відповідь на нього. Да? Тобто я прокоментую кожну від... Ну, зараз всіх відповіді я прокоментую. Добре? Ти правильно запитався? Так. Ну що, я думаю, що всі, хто міг, показав. Да? Ліна хоче щось мені сказати, але я зараз прокоментую, а потім ми ще обговоримо. Добре? Це завдання. Отже, давайте ще раз подивіться, будь ласка, на умову задачі. У нас всього 3 криші.
да, от однакові. І, вибачте, у нас всього три однакових фасади. І два однакових за формою дахи. Ми можемо, малось на увазі, що ми перебираємо варіанти, де ми можемо з'єднати звичайні наші будиночки. Отже, наприклад, коли ми беремо синій дах, ми можемо до нього під'єднати жовтий колір, так? Один варіант. Синій колір, другий варіант. Далі, червоний колір, третій варіант. Не було прописано головне, те, що ви не помітили, що можна використовувати фасади декілька разів в задачі. Якби це можна було, його прописали в задачі. Так як цього немає, то ми могли використовувати тільки такі варіанти. Один дах, один фасад. Не можна було під один дах вбудувати трьохповерховий будинок. Тому що в фасади не було проговорено, що це було можна бути багатоповерховий будинок. Тобто ці задачі малися на увазі, що ми фантазуємо, але ж реально відносимося до задачі. З математичної точки зору можна було поєднувати один дах і один фасад. Отже, з синім кольором три варіанти, і з червоним кольором теж у нас були три варіанти. Червоний, синій, жовтий. А те, що я побачила дуже гарних майбутніх архітекторів, які бачать, зможуть із такого варіанту побудувати прекрасні будинки, це вже радує. Добре, а тепер я прошу вас, і дуже, і 20, і 200 варіантів, то, будь ласка, аби тільки дозволяло можливості і витримали ці фасади, це всього. Але відповідь на питання – 6. Ви побачили, як можна було поєднувати. А зараз я прошу вас, не малюючи, порахувати, віддати відповіді на питання скільки. Подивіться, завдання схоже на те, що тільки було. Я прошу вас, порахуйте, скільки може бути тут варіантів. Тепер враховуючи мої коментарі. Ви почули? Не яких двох поверхів, трьох поверхів, підземелля, поряд іще побудувати гараж. Ні. Тільки отак, як я пояснювала, ви чули мене? Або там пристройку якусь, нічого такого не можна, тільки так. Порахуйте і скажіть. Так, уже порахували, хто в нас був перший? Допоможете мені? Перший у нас був Влад. Влад, ми тебе слухаємо, будь ласка. 9. Враховуючи 9. Коментарі, які сказали минулі задачі, вже буде 9. Так, почула. Кого ще така ж відповідь? Або якщо... Інша, то знову таки, без фантазії, з точки зору математики пояснити. Якщо 12, то чому 12 без того, що можна там повернути вліво-вправо? Так, бо давайте ще. Будь ласка. У мене також вийшло 9. 9, добре. Так, давайте ще когось послухаємо. Так, Таїсія, будь ласка. Я вважаю, що тут 9 варіантів, тому що під червоний трикутник можна 3 квадрати, під жовтий 3 квадрати та під синій 3 квадрати. Молодці, можна це зробити. Отже, я впевнена, що ми з вами продовжимо розв'язувати такого плану задачі, тому що стільки варіантів у вас відповіді, що це дуже-дуже цікаво, в першу чергу для мене. Ваші варіанти. Але Ліна щось хотіла так сказати. Мабуть, вона хоче спростувати всю математичну логіку нашу сьогодні. Якщо вважати з правильної математичної логіки, то тут 6. А якщо... 6. Ой, 9. А якщо з моєї логіки, то тут буде близько 300 тисяч будинків. Ну все, ти... Ну, в будь-якому випадку, якщо ти не будеш майбутнім архітектором, то точно зможеш фантазувати і писати якісь розповіді про те, як можна побудувати місто майбутнього із трьох таких квадратів. То я думаю, що все, ми вже знаємо, ким ти будеш в майбутньому. Добре. Ну що, а я вам кое-що нагадаю. Якщо можна, то нагадаю вам, якщо ви пам'ятаєте, що я вас просила. І багато хто із вас уже... розповідав мені минулого заняття. Можливо, хтось згадав на сьогодні і підготував розповідь, бо ви розповідали, ви говорили припущення,
А я говорила, можливо, комусь буде цікаво, і мені якісь цікаві факти розповість про ці два годинники. Якщо в когось є що сказати, те, що не було сказано минулого разу, то я б залюбки почула ваші підготовлені історії, факти про ці годинники. Будь ласка, допоможете мені, хтось у нас є, ручки, і це дуже-дуже кльово. Так, у нас Ліна підняла ручку, Ліна, будь ласка. На минулому уроці ми говорили про пісочний годинник, найбільший. Він, цей годинник почав свій відлік з 1 січня 1991 року. І тільки недавно він був занесений в книгу світових рекордів Гіннеса. Так. Як найбільший годинник в світі. В ньому знаходиться дуже багато піщинок. Тут навіть число я не зможу прочитати. Який становить 1368 грам. Всередині є спеціальний кварцевий пісочок. Потім піщинки діаметром, які 0,11 міліметрів. 0,11, так? Добре. Які безперервно рухаються через вузьке місце годинника діаметра 0,84 міліметра. Так, я тебе зупиню. Ліночка, молодець, да, зупиню. Так, дякую. Ти нагадала нам про те, що ми обговорювали найбільший, да, в світі годинник пісочний, да, і нам гадала нам, що там кварцевий пісок, як він рухається, який діаметр його. Так, але ми ще хочу запитатись вас за ті, що зображені на екрані оці, да. Ви розповідали, ви говорили, як вони називаються, ви припускали, як вони діють, але я говорила, можливо, ви дочитаєтесь. Є дуже цікаві факти про ці, особливо про от годинник, да, де свічка зображена. Так, у нас ще хтось хотянув ручку. Так, у нас Коля ще, будь ласка. Да, бо свічка ву, та на ній зображені такі лінії та її цифри. Тут скільки попадає ті спічки, іменно вона наскільки плавиться, скільки проходить той времени. Так, зрозуміла. Дякую за інформацію. Так, нагадала, так, дехто згадав, дехто не згадав. Але я хотілося вам ще вас попросити. Можливо, ви зараз дивіться, яке запитання вам задам. Я хочу задати вам запитання по годиннику, де зображена свічка. Даним годинником вимірювали час в різних країнах. Але є про нього написані дуже цікаві факти. Саме про цей годинник. От я прошу вас на наступне заняття, в нас завтра, знайдіть мені хоч один факт цікавий про те, як в різних країнах саме за допомогою цього годинника вимірювали час. І от принцип один і той же у всіх був країнах. Але в деяких країнах цікаво називалися, да, от вимірювалися там доба, або ж ніч, або ж день, якось цікаво вони так навіть вкривати фрази були в цих країнах. Тому я вас націлила, а якщо у вас буде можливість, ви знайдете ці факти і на наступному занятті розповісте. Ну що ж, ми з вами намалювалися, мені здається, сьогодні, наобговорювалися, познайомилися з комбінаторними задачами, які продовжимо на наступному занятті. Я прошу вас на завтра, візьміть різнокольорові олівці або ручки і будьте готові до обговорення цікавих задач. Бажаю вам гарного настрою і до завтра! Пані Олена, дуже вам дякуємо. Ліна, так? Ви нас сьогодні не спрашували, що було на першій картинці цього слайду. Уважні, я знаю. Чому? Чому ви нас не питали? А чому? Тому що коли сказали комбінаторні задачі і дали відповідь на нам, дали, а хто ж нам дав відповідь? Не Тім нам дав відповідь, не Славік дав відповідь на запитання,
Так, а де ж не знаходжу я? Влад дає це. Влад нам дав відповідь на запитання, то я одразу почала розповідати про них і вже зрозуміла, що вас забула запитатись, але вже було пізно. Пізно мені туди повертатися, тому й не запиталась. Там було зображено 4 кубики різного кольору: оранжевий, синій, зелений та фіолетовий, і вони показували різні точечки, різні циферки. Різні варіанти, те, що ми різні комбінації вони показували. То я думала, якщо хтось не скаже мені, що таке комбінаторні задачі, то треба буде вже повертатися до першого слайду. Але тест на уважність ви пройшли. Ви 100%. Пройшли тест на уважність. Ви що ж, любі мої? Скільки балів ви мені дасте? Балів? Але я думаю, що сьогодні у нас навіть не знаю, скільки? Ану, скажи, 200 чи 300 бальна на система? То з твоєю фантазією, як постав собі? 300 мільярдів. Ну тоді постав собі з 300 тисяч, ти собі можеш вибрати будь-який бал, який не менше 200 тисяч. Отак. Даша, ще питання в тебе? Я запам'ятала на кубиках, які цифри були в точках. Я запам'ятала, що там було 6, 3, 5 і 4. Ну, це сьогодні мій промах, 100%. Ні, це був тест на уважність, і ви його здали. Ну що ж, мої хороші, пані Олена, вам дякую, вам теж. Ви неймовірні, гарного дня і приємного настрою вам. До ефірів наступних. Так.